Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. За рахунками російського експерта Павла Лузіна, на початок 2022 року російський Міноборона мав до 15 мільйонів снарядів. Щоб розуміти масштаб, це колона завантажених військових вантажівок зі снарядами прямо від Владивостока до Калінінграда, пише Юрій Хрістензен, далі мовою оригіналу. З 24 февраля по Україні була випущена около половини із 15 мільйонів снарядів. Це колона від Владивостока до Новосибірська. Уже зараз по каким-то позиціям должен ощущаться снарядний голод, частично компенсуємий новим производством. Производство снарядів в Росії до начала СВО було порядка 1,5 мільйона в год, или 4 тисячі в сутки. Крупний калібр – часть от этого количества. На производство снарядов нужно перекинуть рабочих с автозаводов, но радикально проблему не решить. Другая проблема – износ стволов. Ресурс артствола до 2000 выстрелов. Сегодня ресурс должен закончиться у 4000 стволов. Где брать следующие 4000 – непонятно. Советских запасов не хватит, а Мотовилиха сейчас в ходе процедуры банкротства. Кремль планировал войну в Европе, производя миллионы снарядов, но он не планировал длительную конвенциональную войну в Украине такой интенсивности. Поэтому в Москве скоро заговорят о мире, чтобы накопить снаряды для новой войны. Приблизні дані про озброєння, яке мала на балансі російська армія на початок 2022 року, міститься у збірнику The Military Balance. Це найповніше дослідження про 171-шу армію світу публікується щороку, починаючи з 1959-го. Міжнародний інститут стратегічних досліджень, який готує збірник, вивчає відкриті джерела щодо закупівель на дані, які публікують самі країни. Втрати, яких зазнала Російська Федерація в Україні з початку широкомасштабного вторгнення, публікує Генштаб ЗСУ. Крім того, портал Orux вивчає відкриті дані і теж подає інформацію про те, скільки важкого озброєння, техніки, артилерії та авіації РФ назавжди залишила в Україні. Тобто приблизно можна прорахувати залишки російської зброї. Однак труднощі виникають зі старим радянським озброєнням, невідома кількість якого зберігається на складах. Боєздатність цього озброєння теж під питанням. Росія за ці 6 місяців війни втратила велику кількість модернізованої або новітньої техніки і зараз намагається ці втрати компенсувати завдяки старій. Але не вся вона придатна для використання, і не всі її ресурси аж такі великі, каже керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!